Привіт. Привіт. Давай сюди, вода така приємна. Я бачила, як ти за мною стежив. Ні-ні, не стежив. Побачимось завтра? Так. Що за хрінь? Хто виїжджає з дому посеред ночі? Я не розумію, чому вона не сказала мені. Може, ти їй не сподобався? Це означає мовчання. Наш світ наповнений кодами, таємними повідомленнями. Вітаємо в чистилищі. Думаєш, щось із цього пов'язане з Сарою? А вже ж. Я знаю її. Шукай послання у музиці. Відчуття, ніби мене хтось переслідує. Ти справді думаєш знайти повідомлення у популярній пісні? Мамо? Де ти? Я в порядку, переважно в порядку. Чому ми взагалі думаємо, що ця інформація – це саме те, що ми про неї думаємо? Можливо, десь там є люди важливіші за нас. Більш впливові. Вони спілкуються і створюють те, що ми бачимо в світі. Гадаєш, це дивно? Трохи.